Президент України зустрівся із захисниками на самій лінії фронту. Президент Росії зустрівся із окупантами в глибокому тилу. Президент Білорусі все ще легітимно не обраний. Його тимчасово заміняє Лукашенко. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Проєкт «Ріка ПРО» і ми починаємо. Отже, приїхав, щоб попрощатися. За повідомленнями пропагандистських російських ЗМІ, головний військовий злочинець сучасності Путін відвідав тимчасово окуповані території України. Звісно, ми всі розуміємо, що на відео, які оприлюднили пропагандисти, був не сам Путін, а його двійник, тому що на кадрах ніде немає охоронця із валізою, яку кремлівський диктатор використовує у випадках, коли йому дуже страшно. Російські ЗМІ показали, що під час наради із окупантами Путін подарував їм ікону. Коли армія терористів вже півроку щодня ниє про снарядний голод і ржаві автомати, танки, створені ще за часів Сталіна, відсутність їжі і так далі, єдине, що їм може запропонувати їх ватажок – помолитися. Не здивуємося, якщо головна тема, на яку доповідали окупанти та колаборанти Путіну – плани чергового жесту доброї волі. Як вже з'ясували у мережі, візит двійника Путіна відбувся ще до Великодніх свят. Про це він сам заявляє на оприлюднених кадрах після того, як неточність підмітили кремлівська прес-служба одразу вирізала незручні заяви із офіційного запису. А про тих окупантів, кому ікона від путінського двійника не дісталася, подумали вже й російські думі. Представники злочинного угрупування «Єдина я Росія» передали своїм солдатам великодні кошики. Окрім круп та консерв, до коробки обачливо поклали зображення Путіна, стилізоване під ікони. Так званий лик військового злочинця був обережно вкладений у пакетик із написом «Для молитов». Один із російських колаборантів раніше вже зображав себе в образі святого, за що й отримав справедливу кару. Чи то Божу, чи то від Збройних сил України. Ну а як має виглядати справжній президент, показав сьогодні Володимир Зеленський. Глава держави відвідав передові позиції українських захисників в Авдіївці. Тобто побував на відстані близько 15 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Там Зеленський провів нараду із командуванням напрямку та вручив нагороди бійцям, які боронять місто. Тим часом розслідувачі з'ясували, де саме на окупованих територіях був двійник Путіна. У мережі впізнали корпуси бази відпочинку «Бригантина», що в селі Щасливцеве Херсонської області. Від лінії фронта до цього місця 135 кілометрів. Тобто Брянськ, Курськ або Бєлгород ближче до позиції ЗСУ, ніж те місце, де фотографувався кремлівський диктатор. Спробу виглядати крутим, звісно, не зарахуємо. Проте вже незабаром оператори «Хаймерсів» подякують Путіну за наводку. Ну а поки Путін намагається виглядати сміливим, показуючи і позуючи перед камерами в глибокому тилу, слідом за парадами 9 травня на Росії скасували акцію «Безсмертний полк». Важливо, що зробили це не тільки в прикордонних із Україною областях, а й на всій території Федерації. Організатори традиційного заходу таке рішення пояснили міркуванням безпеки. Натомість одну із головних скреп «Побідебесія» запропонували провести в онлайн-форматі. Тож, як бачимо, цей полк, як і решта російських полків, виявився таким же вже і не безсмертним. Ну а знаєте, в чому різниця між Білоруссю та ляльковим театром? У ляльковому театрі маріонетки не проводять між собою переговорів, а от в Білорусі показали небачений раніше рівень дипломатії. Самопроголошений президент Лукашенко зустрівся із донецьким колаборантом Денисом Пушиліним. Напевно, обговорювали, над чиїми заявами сміються більше. Над лукашенківською картою із 4 напрямками чи над пушилінськими 8 роками, коли всі навколо бомбілі Донбас. Путін – військовий злочинець. В одному із торгівельно-розважальних центрів на Ростові-на-Дону розповіли це правду. Невідомі хакери зламали систему ТРЦ і розмістили на всіх екранах антивоєнні гасла. Здається, разом зі світовими брендами з російських торгових центрів також пішли IT-фахівці, які можуть організувати цифровий захист.
Ось новина, яка могла з'явитися тільки в Росії. В Оренбурзі зграя бездомних собак загризла дитину, яка гуляла на вулиці. Хлопчик загинув на місці. У мерії розповіли, що собак підловили. За законом їх тепер стерилізують і повернуть назад на вулицю. Також у міській владі Оренбурга розповіли, що скарги на неконтрольовані зграї бродячих тварин до них надходять не вперше. Цих собак вже не вперше відловлюють і після перетримки відпускають назад на вулиці міста. Виглядає ефектно. Єдине, що хочеться зробити після таких новин – відгородитися муром від Росії. До речі, саме так зроблять тепер в Польщі. Міністерство внутрішніх справ країни розпочинає будівництво огорожі на кордоні із Калінінградською областю. За словами польських силовиків, це буде споруда небачених раніше масштабів, оснащена камерами нічного бачення і датчиками руху. Ну і ще трохи новин із так званої наддержави. У міській лікарні міста Стерлітомак з урочистим розрізанням червоної стрічки відкрили новий ліфт. Головна лікарка навіть озвучила пафосну промову, в якій подякувала старому ліфту за довгі роки роботи і технічному персоналу за встановлення нового. Пропонуємо міській владі Стерлітомака піти далі і визнати день встановлення нового ліфта в лікарні святом і призначити на цей день вихідний. До речі, щодо вихідних, неймовірні пільги для дружин військових запровадили в Бурятії. Голова регіону заявив, що для дружин та вдів окупантів, які воювали в Україні, на годину скорочують робочий день. Щоправда, не всім, а лише для тих, у кого є діти дошкільнята. Окрім того, жінкам дозволять йти у відпустку тоді, коли їх чоловіки повертаються із фронту. Мовляв, солдатам треба провести час із родиною, можливо, востаннє. Ну а сплачуватимуть за таку щедрість самі росіяни. В Росії на платіжках почали публікувати реквізити, за якими можна задонатити окупантам. Зокрема, в Архангельську на квитанціях для оплати послуг ЖКП стали з'являтися QR-коди, які дозволять здійснити пожертвування. Виглядає не дуже ефектно. Ну, пропонуємо наступного місяця податок на війну внести вже як обов'язковий платіж. З чогось же ж треба буде виплачувати гробові родинам окупантів, які після початку українського контрнаступу цілими вагонами будуть повертатися додому. У пакетах, звісно. Тим більше після чергової дипломатичної перемоги Росії. Ще недавно росіяни планували закупити боєприпаси для війни в Єгипті. Принаймні, про це свідчить злиті розвіддані Пентагону. Проте сталося інакше. Вашингтон-Пост пише, що плани Каїра змінилися після візиту американських дипломатів. Тобто Єгипет все ж таки виробить снаряди і все ж таки вони потраплять до України. Але є нюанс. Стрілятимуть ними не росіяни, а Збройні сили України по росіянах. Якщо після цієї новини у вас прокинулося бажання відвідати єгипетський all-inclusive, робіть це легально. Служба безпеки України затримала провідника потяга «Запоріжжя-Перемишль». Він вивозив за кордон чоловіків призовного віку. Ховав їх у вентиляційній системі вагону. Щоб вивозити своїх клієнтів за межі України, провідник обладнав спеціальну схованку у своєму купе. За один рейс у такому вікні до Європи могла поміститися одна людина. За свої послуги провідник просив 2,5 тисячі доларів. Такими були топ-теми дня. Це проект «Рекапро». Побачимось!